Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Відсьогодні у відділеннях двох банків Тернополя після послаблення карантину почали приймати оплату за оформлення робочих віз. Через це біля відділень цих банків утворилися черги. З людьми, які стоять біля відділень, спілкувалася наша знімальна група. Ми знаходимося на вулиці Богдана Хмельницького. Тут біля одного із банків зібралися люди. Вони стоять у черзі, щоб заплатити за візи. Біля відділення банку Юрій Чупровський. Чоловік каже, він приїхав із села Угринів Підгаєцького району. У черзі із 5-ї години. Розповідає, що веде список людей, які стоять у черзі. Я приїхав сюди ще в 5 годин ранку. Стою, щоб проплатити чергу для того, щоб поїхати за кордон. Так як я в черзі 83-й, то я рахую, що ще мінімум треба 3-4 години. Люди приходять, записуються на чергу. Самоорганізація, кожен собі записує. І просто, щоб люди не було стичок, підходить людина, фамілія є, черга, будь ласка. Щоб не було без черги, порядок мусить бути. Скільки у вашому списку зараз людей? 116. Стоїмо від 6-ї години. Так люди від 2-ї стоять на то. Чому саме сьогодні такі черги утворилися? Сьогодні перший день, тому черги утворилися. Це відділення цього ж банку на вулиці Замковій. У черзі 453 людей, розповідає тернополянка Олена Тищенко, яка веде список людей у черзі. Жінка каже, що люди почали займати чергу ще від учора. Олена Тищенко тут стоїть з 6:30. Самого рання. Люди записувалися ще з вечора. От я 157 на списку. Записалося 453 людини. Ну багато людей що роблять? Пишуться в одному банку, в другому, третьому і так от путають все. Мерзнемо, холодно, ну що зробити? У вас кінцевий список чи ні? Ні, в мене начало, а кінцевий я тільки що видала тобі. 453 людини. Директорка відділень цього банку у Тернополі Світлана Хорощак ситуацію прокоментувала так. Дійсно, сьогодні 2 червня – перший день прийому платежів візового збору. Саме з цим зумовлені такі великі черги. Просимо наших клієнтів відкласти свої візити на декілька днів, оскільки буквально до тижня часу буде здійснена можливість прийому онлайн-оплати без візиту до відділення банку. Про це буде додатково повідомлено на сайті банку, тому слідкуйте за сайтом. А це відділення іншого банку на вулиці Руській. Тернополянка Олександра Марків розповідає, за списком у черзі 407 людей, які хочуть заплатити за оформлення робочих віз. Жінка каже, за кордоном вона працює 8 років. У неї 5 дітей, 4 уже теж працюють за кордоном, а цього разу туди вона хоче забрати ще свою 18-річну дочку. Стоїмо від 11 години вечора. Так. Так, цілу ніч люди тут сиділи, чекали, хто стояв, хто чекав. Різно було. Вчора зранку прийшли, банк сказав, що не приймають проплати, хто розійшовся, хто по місці ходив, хто з районів, хто сіл. І від 11 вечора приймали всі черги. Від 9 години до 11 тільки 15 чоловік проплатило. Чому їдете за кордон? А що тут можна знайти? Яка тут праця є, скажіть, будь ласка? За 5 тисяч, 4 заплатити за комуналку, 1000 на харчі. Проживете за 1000, не проживете. Нема чого тут ремати, смислу немає. Начальниця цього відділення Ольга Романик сказала, що прокоментує ситуацію лише після письмового запиту редакції. Ірина Терлюк, Анжела Шова, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні медики вдруге прооперували 17-річного Євгена Данилюка з Підгаєтчини до обласної лікарні. Хлопця привезли з переломами черепа. За словами речника Нацполіції області, його та ще одного хлопця побив житель села Яблунівка. Що стало причиною бійки і в якому стані травмовані, Любов Гадомська дізнавалася. Це одна з вулиць у селі Гнильче Підгаєцького району. Житель села Петро показує місце, де побили 17-річного Євгена Данилюка та 22-річного Володимира Душника. За його словами, це сталося 25 травня. Каже, тієї ночі близько 1-ї години вони компанією відпочивали поблизу сільської школи. У цей час Євгену зателефонував Володимир Чистух. Він мав з ним зустрітись і просто поговорити один на один. У нас було четверо, ну і він п'ятий. І ми пішли на це місце з ним. Володимир Чистух сам стояв біля «Жигуля». Тут було дві машини – таксі і «Жигуль». І ми просто підійшли до нього, поздоровались. І ще щось ми сказали, і все. І зразу він почав наніс. Я не скажу кому, чи Володимиру, чи Женєві, Євгенові.
бітою зразу по голові. Зразу він крикнув щось, що хлопці, давайте, і зразу всі повилітали. Приблизно 7-8. Вони почали зразу їх там все на купу, там просто бітами почали все і суто по голові били. За словами Петра, після бійки, яка тривала не більше 2-3 хвилин, нападники поїхали. Володя встав десь звідти і сказав, що він йде додому. Зразу пішов. Ми почали шукати, та такий в крові цілий, ми почали шукати Євгена. А Євген лежав вон там, в тому місці, на траві, так на березі. Тож ми підійшли до нього, він цілий, просто цілий в крові, цілий. Він, я його підношу, кажу, Женя, ти живий, ти говориш. Він каже, Петя, я вмираю, я не чую, де моя рука, де моя нога. Сестра Євгена Юлія Космірак розповідає, у важкому стані брата відвезли до обласної дитячої лікарні. В той самий день прооперували, бо тому що ззаді утворилася тріщина і в тій тріщині були осколки, і ті осколки мусили повитягати. На цьому фото Євген у палаті після операції. Потрапив до лікарні і Володимир Душняк. Його тітка Орися Сміх розповідає. Йому кров з носа не переставала текти, з вуха. В нього виразу обличчя взагалі не було. Видно, болі такі страшні мав вже вдома після побиття, що він за голову тримався. Його доставила мама до Підгаєць, щоб його обезболили. Каже, десь мене било. Може 4, може 3 чоловіки, може 5, я не знаю. Це фото жінка зробила, коли побачила Володимира. На запитання, чи знає вона, за що побили хлопці, відповіла. Може, через дівчину. А це дім Володимира Чистуха у сусідній Яблунівці. Його батько розповів, що син на допиті у райвідділку поліції. Каже, син розповів йому про причину бійки. За якою дівчину? Ви його питалися, на що він таке зробив? П'яний був. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, Володимиру Чистуху інкримінують умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За фактом побиття у Підгаєцькому районі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 121. Тілесне ушкодження цим двом хлопцям наніс один чоловік. Він на сьогоднішній день поліцейськими встановлений. Якщо провина, значить, цього молодого чоловіка 22-річного в суді буде доведена, йому загрожує позбавлення волі до 8 років. Вчора Підгаєцький районний суд обрав для Володимира Чистуха запобіжний захід. Про це телефоном повідомив захисник підозрюваного Віктор Трач. Суд виніс ухвалу вчора, згідно якої задоволив клопотання начальника слідчого відділення Підгаєцького відділу поліції і взяв під варту мого підзахисту Чистука Володимира сроком на 60 діб. Без права застави. Вчора його відправили до Чорківського СІЗО. Буде він перебувати під вартою з 1 червня 2020 року. Термін закінчить 31 липня 2020 року. За цей час буде проходити досудове слідство, по якому необхідно провести велику кількість судових експертиз. В якому стані привезли до лікарні Євгена Данильчука та як він почувається зараз, розповів лікар обласної дитячої лікарні Володимир Білинський. І був направлений до нас 25.05 з діагнозом відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку важкого ступеня, перелом ступіння черепа, забійні рани лобної ділянки зліва і забій м'яких тканин та гематома повік лівого боку. Першу операцію йому зробили той самий день, він був обстежений. Сьогодні була проведена операція щелепно-лицевим хірургом, і він зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Операція прийшла успішно. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Другого травмованого Володимира Душняка лікують удома. В обласній університетській лікарні він перебував впродовж 7 днів. Тут його обстежили, призначили курс лікування і виписали. У медичній довідці вказали діагноз. Відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку легкого ступеня, перелом черепа, перелом кісток лицевого скелета та забої. Про це нам розповіла мати хлопця Марія Душняк. І у ці хвилини в Тернополі триває суд у справі вбивства тернополянки Тетяни Підвашецької. Обвинуваченого у вбивстві Андрія Горбатюка на засіданні немає. Він знаходиться у слідчому ізоляторі, тому з ним спілкуються через відеозв'язок. В Тернопільському міськрайонному суді є два адвокати обвинуваченого і два представники родини загиблої. Сьогодні на судовому засіданні мають допитати трьох свідків. Зараз у залі суду перебуває наша знімальна група. Більше про це повідомимо о 19-й годині. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві Андрія
Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або ж ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік, затримали його 17 квітня. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.